Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра, и благодатной погоды. У нас остается из всех месяцев весны, лета, осени один месяц, который мы с вами не анализировали. И этот месяц август. Его обычно считают самым жарким, и практически это было и в прошлом году. Хочу напомнить, что в прошлом году был август очень жаркий, и эту жару нам давали. Венера была в знаке Лев, причем была до 5 сентября, и помните, начало сентября было очень жаркое, в тени у нас было 35, 36, 34, это в тени, а на солнце и больше. Вот как раз солнышку помогала Венера и Юпитер. Юпитер находился в 2022 году в Овне. Ну и давайте рассмотрим сейчас то, что у нас вот в этом году будет в августе по западной астрологии. Мы наблюдали раньше по западной астрологии, но у нас есть сейчас возможность проверить и по ведической астрологии в этом году. Что мы делаем? Давайте мы вот смотрим погода в августе. Снова же разделили месяц на 3 части, 3 декады. И у нас планеты будут работать. Покажем, как они будут работать, благодаря тому, в котором знаке они будут находиться. Солнце в августе будет находиться до 23 августа. Затем перейдет в знак Дева. Это знак Земли. Венера будет находиться в знаке Лев. Но Венера будет ретроградная. Вот это очень плохо, потому что она сжата и не выдает ту энергию, на которую мы можем рассчитывать, как было в прошлом году. Была очень чистая, работала эта энергия. Марс у нас, он тоже играет важную роль, практически очень важную роль. Я его на первом месте всегда ставлю. Марс, Венера, Юпитер. Солнце выполняет свою задачу. Так вот, Марс в этом году, в августе, будет находиться почти весь месяц в знаке стихии Земли, в Деве. И только после 27-го перейдет в знак стихии воздуха, в Весы. Снова мы не видим здесь нигде стихии огня. Юпитер будет находиться в Тельце весь месяц, а в прошлом году он находился в знаке Овен. Как видите, у нас и Марс, и Юпитер в знаке стихии Земли, а это никак не жара. Это как раз Земля, прохлада и где-то, может быть, и дожди, но вот это не будет той жары, которая была раньше. Сатурн и Нептун будут находиться в знаке стихии воды, в Рыбах. Но и Сатурн, и Нептун будут ретроградны. Когда они ретроградны, они не проявляют себя в полной силе. Уран остается у нас в знаке Телец. С 29 уже августа будет ретроградным. Но особой роли вот все-таки Телец. Здесь никакого тепла мы не видим. Хотя сам Уран, если все планеты были бы в знаке стихии огня, вот те, которые мы называли, да еще и он был бы, но у нас это в ближайшие годы не грозит. У нас здесь никакого тепла, жары не наблюдается. Знак стихии Земли. Плутон будет в знаке Козерог. Знак снова стихии Земли. Но он будет ретроградный и тоже не сможет себя проявить. Будет вот такое напряжение. Черная и белая луна будут в знаках стихии огня, во Льве и в Овне, но они особую роль не играют в погоде. Как видим, по западной астрологии единственные источники вот жары, тепла, я бы сказала, это Солнце до 23-го, ну практически до конца месяца, и Венера, но она ретроградная в знаке Лев, а ретроградность слабое тепло, так что по западной астрологии, да, будут периоды тепла, будут периоды, будут антициклоны, циклоны, и будут перепады. И эти перепады, конечно же, не дадут того тепла, которое было в прошлом году, была сильная жара. Но все зависит от региона, под каким знаком находится именно регион. Там будут накладываться энергии по-своему. А теперь давайте рассмотрим ведическую астрологию. Здесь тоже очень интересная ситуация.
Солнце будет находиться в знаке Рак до 17 августа и затем перейдет в знак Лев. Никакой ретроградности, то есть в конце месяца Солнце будет удерживать тепло. После, это где-то вторая половина августа. Венера в начале месяца августа будет до 7 августа в знаке Лев, но это ретроградный период. А затем перейдет в знак стихии воды, в Рак. И еще и ретроградность. Марс здесь немножечко будет помогать. Практически в начале месяца до 18 августа будет находиться Марс в знаке Лев, и он будет не ретроградный, а затем перейдет в знак Девы, в знак стихии Земли. То есть до половины есть такое вот предположение, что может быть и тепло. Юпитер будет в знаке Овен, и здесь тоже как бы поддержка Юпитера будет для Марса, своеобразная поддержка. Ну, Венера тоже первая неделя тоже неплохо. Здесь получается у нас, что первая половина по ведической астрологии ожидается теплой и даже жаркой. Ну, а остальные планеты Сатурн находятся в знаке Водолея и ретроградный. Раху и Кету особо не влияют. Раху находится в Овне весь месяц, и Кету в знаке стихии воздуха, в Весах. Таким образом, мы видим, что особой жары, такой, как раньше было вот весь месяц, как устанавливалась жара, и постоянно было вот этот солнцепек, и воздушная засуха, и водная засуха, все горело. Здесь все-таки немножечко по ведической астрологии, хотя ретроградной у нас Венера будет, но Солнце будет в знаке Рак до 17-го, то есть первые 2 декады возможны даже дождики. Ну вот, а дальше у нас стихия Земли, стихия воздуха, ну и зажатая ретроградная стихия Венера в знаке стихии воды, иногда может быть дождик. Ну вот такая вот у нас интересная картина, и мы уже теперь имеем с вами полную картину того, что у нас будет, какая будет погода. Снова же прошу вас, не ждите от меня, что я вам скажу, что у вас на вашем градуснике во дворе будет столько-то градусов, а в саду будет столько-то градусов. У нас у самих разные температуры и в тени, и на солнце. И это дело уже сами фиксируйте, пишите себе, дневники ведите, и вы будете на будущее знать, какая у вас основные тенденции. Нам важно знать тенденции для того, чтобы подготовиться к этому периоду. А значит, нам нужно дальше работать над урожаем, закрывать в банки, желательно перерабатывать всю продукцию, потому что будут проблемы с энергией в следующем году. И нужно все закрывать так, чтобы без каких-то дополнительных средств и энергии, которые сохраняют вот эту продукцию. Вот такой у нас сегодня агрогороскоп для погоды в августе 2023 года. Мы подготовили это видео специально по вашим просьбам, а подготовили видео Раиса Греченко и Александр Волик. Желаем вам хорошей погоды. Удерживайте, пожалуйста, энергию мира в сердце. От вас очень много зависит тоже в погоде. От каждого из нас. Держите в мире свое сердце. Мы желаем вам мира и добра. І до нових встреч на нашому каналі. Пока-пока. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра та гарної погоди. Ваші прохання виконуємо, ми читаємо ваші коментарі, прохання і розуміємо, що ми повинні були зробити ще один прогноз погоди, і він стосується місяця серпня. Отож, ми в серпні не розглядали, хоча осінь вже розглянули і знаємо, до чого готуватися. І дуже-дуже хотілося дізнатися і нам самим, які енергії будуть нам давати тепло, чи дощі, чи прохолоду. Отож, давайте розглянемо. Спочатку західна астрологія. Західну астрологію ми вивчаємо погоду по західній астрології вивчаємо вже декілька років. І вже як є у нас досвід. І зразу хочу попросити тих, хто буде
говорити, писати, що ви повинні мені сказати, яка у мене температура у саду, ще й повинні сказати, яка температура біля будинку і так далі. Температура – це вже ваша справа, будь ласка, самі записуйте, а тенденції погодні ми вам надаємо. У вас є можливість співставити те, що є насправді, і як працюють планети для того, щоб у вас була якась погода, гарна чи не гарна, але давайте ми зараз розглянемо, подивимося по західній астрології. Як завжди, ми місяць розділили на 3 частини, 3 декади, і у нас планети, які відповідають за погоду. В першу чергу ми будемо дивитися на сонечко. Сонечко в цей час завжди знаходиться в знаці Лев, це вогняна у нас стихія, і до 23 серпня цей період буде, потім перейде в знак Діви. Це знак стихії Землі. Венера буде знаходитися в знаці Лев. Дуже гарний час, але весь серпень Венера ретроградна. Коли планета ретроградна, вона не видає ту енергію, яка в інші часи, коли вона рухається вперед, то в цей час вона проявляє себе в повну силу. І ми спеціально зробили таке співставлення. У минулому році, 2022 році, у нас точно так же сонечко знаходилось, Венера знаходилася в знаці Лев аж до 5 вересня. До 5 вересня і в нас дуже жарко було, і перша неділя просто як було літо. Юпітер теж знаходиться в знаці Овен, теж знак стихії вогню. І як бачите, було дійсно дуже сильна спека, і вересень мало чим відрізнявся від серпня. Серпень і вересень просто палили все. Давайте подивимося, що у нас в цьому році. Ми в цьому році про Венеру тільки що говорили. Марс у нас знаходиться в знаці Діва, майже весь місяць до 27 серпня, потім перейде в Терези. Юпітер, який нам давав теж тепло, буде знаходитися в знаці Телець весь місяць. Сатурн та Нептун будуть знаходитися в знакі Риби і будуть ретроградні, не зможуть себе проявити в повну силу. Уран буде знаходитися в знаці Телець, Плутон буде знаходитися знову ж таки в знаці стихії Землі, це Козиріг буде, і Плутон буде ретроградний. Чорний місяць та білий місяць будуть знаходитися в знаках стихії вогню, Лев та Овен, але вони не сильно впливають на погоду, майже не впливають. Основну погоду роблять у нас Марс, Венера, Юпітер. І сонечко додає. Оці планети вже стільки років ми спостерігаємо, вони роблять погоду. Як бачите, у нас місяць серпень немає такої сильної спеки, як було раніше. Тим більше Венера ще й ретроградна. А Марс в Діві, він теж не дає тепло. Це не його гарне положення, він любить вогняні знаки, і тоді дійсно спека. Так що отримати дуже гарний серпень в плані того, що нагріється вода, земля, все прогріється і буде спека, жара, не буде цього. Як бачите, так буде підтримуватися тепло, і завдяки цьому ми зможемо вирощувати з вами овочі і отримувати урожай в саду і робити заготівлі. Крім того, що ми спостерігали західну астрологію, зараз ми спостерігаємо ще і погоду по ведичній астрології. Вона досить відрізняється від західної. Ось дивіться, що цікаво. Сонце буде в першій і другій декаді майже до 17 серпня, це буде точно, десь половина займе місяця в знаці стихії води, в раці. Тобто тут можуть бути дощики. А вже після 17 серпня перейде в знак Лев, вогняний знак. От тут вже і тепліше в кінці місяця буде, друга половина. Венера буде до 7 серпня знаходиться в знаці Лев, але вона буде ретроградна, а потім перейде в знак стихії води, в рак, та ще й буде ретроградна теж. Дивіться, яка ситуація. Марс буде до 18 серпня знаходитися в знаці Лев. Ось тут половина місяця, дійсно, навіть може бути половина або трошечки більше, тому що немає точного такого кордону, який відділяє
ці знаки весь час є період для переходу із одної стихії, із одного знаку в другий знак. Отож, у нас Марс буде до 18 серпня в знаці Лев, а потім перейде в знак стихії Землі, в Діву. Юпітер по цій астрології буде знаходитися весь місяць в знаці Овен. Сатурн буде ретроградним, але буде знаходитися в знаці стихії повітря в Водолії. Раху та Кету, Раху буде в Овні, Кету в Терезах, але вони не сильно впливають на погоду. Як бачимо, перша половина місяця буде підтримуватися тепло Марсом та Венерою, друга половина Сонечко буде та Юпітер. Так, Юпітер і ще до Марса і Венери ще й Юпітер буде докладати зусиль, щоб було тепло. І у нас друга половина місяця, це Сонечко вже перейде в знак стихії вогню в Лев, і Юпітер буде підтримувати тепло. Тобто ми можемо мати надію на те, що це буде не сильна спека, і це буде погода, яка більш-менш комфортна. Так, будуть і 31, і 32 в якихось регіонах. В тих регіонах, де, як ось було на початку червня, десь і заморозки, але тут заморозків не повинно бути. У нас тут якраз і стихія води, стихії землі трошечки, тут і ретроградний Сатурн, воно не повинно дати вже перші заморозки, хоча в північних регіонах землі може вже початися і холод. Але ось такий у нас серпень, і він говорить про те, що цей аналіз, який ми робимо, говорить про те, що серпень буде досить комфортний, і комфортний він в першу чергу для того, щоб визріли наші овочі, і в саду ми отримали плоди, ягоди. І дуже гарно, якщо навіть хтось посіяв чи посадив щось в червні місяці, то отримає результат, якщо це сорти ранні або ранньо-середні, встигнете якраз отримати гарний результат. І зразу ж хочу додати, що ви вже бачили, у нас є прогноз на осінь, особливо не розраховуйте на тепло, як було в минулому році. Тому, будь ласка, заготовки робіть. І ще прохання, робіть заготовки більше всього консервацію або сушіть, тому що енергетичні проблеми будуть повсюди. І ці енергетичні проблеми, там, де є заморозка, можуть бути такими, що просто енергії не буде якийсь час, і ця продукція може зіпсуватися. Тому в банки, і сушіть теж в банки сухе, складайте, і вам це все пригодиться взимку, тому що зима буде дуже цікавою, і вона буде питати, а що ви робили літочком? Що ж, ми вам відповіли на ваше прохання і на ваші запитання про серпень місяць. Тепер у нас є загальна картина. Залишається нам тільки робити співставлення і аналіз тих місяців, які ми вже вам розказували, показували, яким чином планети у певних знаках зодіаку впливають на погоду. Ми це все робимо, ділимося вже декілька років і багато отримуємо зворотній зв'язок і маємо вже досвід, що дійсно в основному десь 99% це дійсно планети впливають. Це, судячи по коментарям, дійсно планети впливають на погоду. В якому знаці зодіаку вони знаходяться, в якому стані вони знаходяться, така і у нас буде погода. Що ж, на цьому ми завершуємо наш випуск. Бажаємо вам ще раз миру та добра, здоров'ячка вам, та будьте всі щасливі при будь-якій погоді. І гарної все-таки вам погоди. На все добре. Бувайте здорові!